Юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва є структурним підрозділом Національної академії внутрішніх справ. Заснований у 2000 році як заклад загальної середньої освіти 3-го ступеня з профільним навчанням і допрофесійною підготовкою для здобуття повної загальної середньої освіти з поглибленою юридичною та посиленою фізичною підготовкою, метою якого є соціальний захист дітей, батьки яких діючі та колишні правоохоронці і військовослужбовці. Створення юридичного ліцею здійснено на виконання затвердженої президентом України комплексної програми боротьби зі злочинністю на 1996-2000 роки. Реконструкція будівель, призначених для юридичного ліцею, відбувалася під керівництвом тодішнього ректора Національної академії внутрішніх справ генерал-полковника міліції Ярослава Юрійовича Кондратьєва та на той час проректора Національної академії з економічних питань та ресурсного забезпечення генерал-майора міліції Володимира Васильовича Чернєя. Перший набір ліцеїстів, 51 особа, проведено у 1999 році. У зв'язку із завершенням будівництва з 1999 по 2000 роки навчання перших ліцеїстів проводилось у структурному підрозділі академії. Офіційно юридичний ліцей відкрито 16 вересня 2000 року. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 13 червня 2007 року юридичному ліцею присвоєно ім'я Ярослава Кондратьєва, ректора Національної академії внутрішніх справ з 1994 по 2005 роки. За час діяльності ліцею проведено 20 випусків. Путівку у самостійне життя отримали майже 1500 ліцеїстів. За високі досягнення у навчанні 44 випускники юридичного ліцею були нагороджені золотими та срібними медалями. Освітній процес в юридичному ліцеї здійснюється відповідно до вимог законів України про освіту, про загальну середню освіту, положення про юридичний ліцей імені Ярослава Кондратьєва НАВС. Навчання організовується у форматі уроків, лекцій, лабораторних, практичних, семінарських занять і поєднується з науково-методичною, науково-дослідницькою роботою педагогічних працівників та ліцеїстів. Усі навчальні кабінети ліцею обладнані пересувними мультимедійними комплексами, смарт-дошками. Кабінет інформатики облаштований сучасною комп'ютерною технікою із відповідним програмним забезпеченням. В юридичному ліцеї активно і плідно працює наукове товариство «Ерудит», куди долучаються ліцеїсти для поглибленого вивчення предметів, здійснення наукових досліджень. Вихованці ліцею є активними учасниками і неодноразовими переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад із базових навчальних дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України. Ліцеїсти залучаються до участі у державних військово-патріотичних заходах. У вільний час вихованці ліцею відвідують пам'ятні та історичні місця, музеї, виставки. Займаються у спортивних гуртках та секціях, беруть активну участь у районних, міських та академічних спартакіадах. На високому рівні у ліцеї проводяться культурно-мистецькі заходи, святкові концерти, фестивалі, конкурси, творчі вечори. Більшість випускників ліцею продовжують навчання у закладах вищої освіти Міністерства внутрішніх справ України.